Вітаю, любі друзі! Ми на каналі «Сім Нацвята». Я з вами Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні 4 грудня. І іменинник сьогодні – феєр Іван Васильович. І вітання надсилаємо сьогодні до Чехії. З днем народження, любий наш, вітає вас, дорога дружина Наташа, донечка Анюта, зять Василь та онучок Крістіанчик. Далі ж я передам слова вашої дружини, пане Іване Васильовичу. Сьогодні день народження святкує найкращий мій коханий чоловік. Нехай тобі Всевишній подарує любов і щастя на твій довгий вік. Кохання, здоров'я, достатку без краю, в житті неймовірної вдачі бажаю. Хай ангел-охоронець завжди оберігає, а будь-яке лихо тебе оминає. Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро живи ж нам на радість, у щасті та мир. Хай Бог благословений з високого неба дарує усе, чого тобі треба. А Матінка Божа, Цариця Свята, дарує прекрасні, щасливі літа. Так ніжно обіймаєш сонце мене, грієш, коли далеко ти усі про тебе мрії і думки, і де б я не була, моєму серці ти завжди. Я